А от ті люди, які не мають терпіння, підходять до купелі, штовхаються, сваряться, навіть ображаються, гніваються. Ну, бо сусідка перша набрала води, то а як інші то в тих руках вода перестає бути святою. Вона втрачає властивість, Дух Святий відходить, і вона не має цієї дії. І каже, що ж таке я принес додому, а вона помутніла, а вона чогось збурилася, якесь щось таке в ній нечисте. То це причина духовна, так? Духовна, що вода псується. Псується вода, принесеш до хати, а в хаті немає миру, в хаті свариться, в хаті п'ють. Хваті у будинку оскверняються, немає любові між ними. Як може чисте бути серед нечистого?